Just on that corner. Oh, yes, and you could get Right. How many was that? That was 150,000. Dominus tecum. Amen.
А потім почула справжню оргію. Що вони зі мною тут робили? Вони мене розвернули там на очах усіх і влили мені вино на груди. Пили його з мене так, на очах усіх там. А де я це робила? Рівня Господа Бога. Знаю, що вони йдуть завтра на фронт, йдуть на війну, на смерті. Я мусила це зробити, бо вони, певно, ніколи більше жінку не побачать. Ти вивалювався на слизьке каміння гірського струмка. І все це лише тому християні, що сеньор Барон Марвін відмовив нам ховати померлих поблизу нашого селища. Могили. Їм потрібні могили, подивіться.